Навколо Залозайського ставу жителі громади косять траву та збирають сміття. До толоки долучився Віктор Крохмальок. Чоловік каже, живе в Залізцях 30 років. Сьогодні трактором громадить траву. Площа більше гектара. На протязі 2-3 років вона захаращувалася, нікому до того не доходили руки. Ну, але на кінець дійшли. Помагаю трошки стягувати сміття, щоб дівчатам було легше на руки. Трохи трактором, трохи руками і помаленько так долучаюся. А зараз попідгортаємо ті всі купи сміття, підготуємо, щоб вивезти. Також територію розчистили від чагарників. Гілки збирає Наталія Романишин. Жінка каже, тут влітку відпочивають її діти. Це переважно локація молоді. Переважно локація молоді чому? Тому що тут є іде розпалити вогонь, пожарити шашлики, посидіти в холодочку, якби якийсь дощик, вони мають де сховатися, тому що в нас є сцена, яка вже стоїть не один рік. Тут дуже легесенько можна зайти, пологий берег і повільно сходити можна в воду, і тут безпечніше, аніж в інших місцях. Віталій Ільчук каже, косить траву з 9-ї ранку. Розповідає, за 3 години використав майже 5 літрів бензину. Чищу того, кошу того, всю траву маю викосити нині. Зроблю роботу того, все, далі там маю косити. До толоки долучилася також Олена Колісник. Хочемо культурити наш став. Як бачите, краєвид у нас дуже гарний, ну, правда, трохи засмічений. Постараємося сьогодні прибрати по максимуму. Об'єм робіт бачите самі, який дуже трошечки... Наші люди такі, є багато сміття, вивезли вже 2 машини, думаю, ще зотри буде. Голова громади Андрій Нога каже, планують облаштувати зону відпочинку до початку вересня. Чоловік показує план проєкту. З цієї сторони має бути пляжова зона, має бути висипана пісочком, тут мають бути лежаки, безпосередньо зона купання, як її назву, зона відпочинку. Тут облаштування господарської будівлі з правої сторони, щоб могли собі, у нас є в майбутньому в планах закупити катамарани, лодочки, щоб мати де їх зложити. Також будуть станції для рятівників, там далі, в тій стороні вже туалети, дитячі майданчики, волейбольна площадка. Ну і безпосередньо саме місце, головне місце, це місце під сценою, де будуть вже лавочки, де будуть проводитися різні концерти. Андрій Нога розповідає, вхід на пляж буде безкоштовним. Платити людям доведеться лише за розваги. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.